Скажіть, будь ласка, от сьогодні суд підтвердив незаконність. Що для вас це є, що для вас це означає? Ну, передусім не відбілив, тому що не було розглянуто справу по суті, але лише суд вважає, що порушено кримінальну справу щодо Леоніда Кучми було незаконно. Ми, на думку моєї довірительки, на мою думку, це рішення абсолютно незаконне. Це рішення так само, як і рішення попередніх двох судів, суду першої інстанції та апеляційної, дуже чітко демонструє упередженість та необ'єктивність суду.